Коротше, два товариші, ну, зійшлися. Він каже: слухай, ти женився? Він каже: женився. Коли? Ну, не так давно. Я думаю, що дві вчора, а ти йдеш з такою гарною жіночкою. Я думаю: господи, не веди мене з покусу. Ти би прожив з нею місяць, ти би сказав: господи, ізбав мене від лукавого.